На плацу головного управління пожежно-рятувальної служби в Тернопільській області хвилиною мовчання вшановують загиблих у російсько-українській війні. Далі представники обласної та міської влади, а також силових структур вручають рятувальникам відзнаки. Це грамоти, подяки та годинники. Серед подарунків – сертифікатно-генераторний автомобіль, який отримав начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення Ігор Ваверчак. Цей автомобіль є перший в Тернопільській області. На базі цього автомобіля подається світло 50 кВт, тобто можна забезпечити будь-яку надзвичайну ситуацію, де стається освітлення. На який час? На 24 години. Також сотня рятувальників склали присягу на вірність службі. Відсьогодні вони працюватимуть у пожежних частинах Тернопільщини. Клянуся мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян. Захищати життя та здоров'я громадян. Національне багатство України. Національне багатство України. В одному з приміщень управління з нагоди Дня рятувальника відкрили дитячу кімнату пожежної безпеки. Тут дітей навчатимуть, як правильно поводитися з вогнем і вибухонебезпечними предметами. Одна з перших відвідувачок кімнати – семирічна Євгенія Петрик. Я навчилася, що можна гратися усіма вогненебезпечними предметами. Перед заняттями у кімнаті пожежної безпеки дітям також проводитимуть екскурсії музею мінної безпеки, який відкрили тут 1 вересня, розповідає завідувачка музею Наталія Сидорчук. Ми плануємо проводити з дітьми пізнавальні уроки після проведення екскурсії нашим музеєм. Вона розрахована в основному на дітей старшого дошкільного віку та дітей молодшого шкільного віку. Тобто після проведення екскурсії ми зможемо з дітьми пройти у цю кімнату, провести їм додаткове заняття, навчити їх правил безпечної поведінки в житті і в побуті, щоб їхнє дитинство було не тільки цікавим та пізнавальним, але і безпечним. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.